Сучасні виробництва потребують технологічних рішень, щоб бути завжди попереду. Універсальна технологія Smart Service, яка застосовує пристрої доповненої реальності, дозволяє впорядкувати процеси і сконцентруватися на результаті. Користувач впевнено рухається кроками протоколу, який відображається на дисплеї пристрою Vuzix. Спеціалізовані протоколи створені в програмному середовищі Broasia фахівцями високого рівня. Це рішення дозволяє підвищити продуктивність та заощадити кошти підприємства. Ще ніколи сервіс не був таким швидким і ефективним.